довгоочікуваний автогрейдер сьогодні вже пройшов перші випробування на господарському дворі СКП «Комунальник». Директор підприємства та міський голова Сміли особисто сіли за кермо новенької спецтехніки. Сьогодні приїхав до нас автогрейдер. Ми одне із 49 підприємств, наше Смілянське комунальне підприємство, комунальник, яке взяло участь в програмі Мінрегіонбуду і перемогло в цій програмі. І за рахунок Мінрегіонбуду 20% від загальної вартості автогрейдера було сплачено за рахунок держави, а іншу вартість вже міський бюджет бере на себе заплатити за рахунок лізингу. Ми будемо сплачувати протягом наступних 2 років, це 21-й і 22-й рік, частково ми будемо сплачувати. В загальному вартість автогрейдера коштує 3 мільйона 600 тисяч гривень. Звичайно, в міському бюджеті, в комунальному підприємстві таких коштів немає. Але за рахунок того, що держава сплатила за нас авансовий внесок в розмірі 20%, це більше, ніж 600 тисяч гривень, ми вже зекономили, дали податковий кредит комунальному підприємству в розмірі 20%. Ну і 2 роки, поки ми будемо сплачувати лізинг, по договору лізингу підприємство буде користуватися на користь громади, рейдерувати вулиці, які у нас ґрунтові в місті. А окремо подякувати хотілося депутатському корпусу, все ж таки, що повірили, не зневірилися і підтримали дану програму по лізингу, тому що це слугувало рішення сесії. Програму відповідно ми затверджували. Хочеться подякувати працівникам комунального підприємства «Комунальник», управлінню житлово-комунального господарства, фінансовому управлінню, які 2 місяці, це нелегка була справа, з'їздити в Мінрегіон, подати заявки, захистити свій проєкт. Ну, я ще раз повторюся, одне із 49 підприємств по Україні в загальному наше підприємство взяло участь в цій програмі. Тому щиро дякуємо всім працівникам, розвитку, процвітання комунальному підприємству, процвітання нашому місту. Я думаю, що він буде слугувати на користь громади. Ну, а в особі Максима Леонідовича я дякую за те, що вони повірили в державну програму і взяли участь, і провели колосальний труд. Ну, і ключі від автогрейдера передаємо комунальному підприємству. Ще раз дякую вам, Сергій Васильович. Дякуємо вам. Депутатському корпусу дякуємо. Обов'язково. Як будете використовувати тепер техніку? Детальніше. Детальніше, як використовувати, навіть не уявляю. Це така велика відповідальність, оскільки техніка вже застаріла була у нас, а зараз у нас є нова, сучасна. Дорог дуже багато у нас. В Смілі дуже багато дорог, але всі в занедбаному дуже в стані. Будемо проводити їх відповідність, будемо грейдерувати. Всім обіцяю мешканцям, тільки не всім зразу, але поступово будемо проводити відповідність всі наші ґрунтові дороги. Приступлять до роботи на дорогах Сміли із ґрунтовим і щебеневим покриттям, обіцяють комунальники, як тільки на вулиці встановляться сприятливі погодні умови. У роботі нового автогрейдера, запевняють, немає нічого складного. Відповідні спеціалісти для цього на підприємстві є. У надійності обраної моделі спецтехніки також впевнені. Обирали довго і прискіпливо. Що ми вже цей автогрейдер бачили в роботі у наших колег, які ремонтують N01. Це компанія РДС, яка у нас в місті, і вона вже протягом 3 чи 4 років працює по території України. Ми спілкувалися з хлопцями, які автогрейдери дійсно показали себе гарно в роботі. Тому за рекомендацією наших колег, вони дійсно багато працюють на автошляхах України. За рекомендацією саме ця марка автогрейдера була вибрана. І тому, що він себе зарекомендував, дійна спецтехніка. Звичайно, можна було б купити і Volvo, GCB, да, але Caterpillar, але це в 2 рази дорожчий спецтехніка, ця в 2 рази дешевша, але по якостям відповідає нормальної якості. Тому так і зупинився вибір. Міський голова запевнив, що працюють над тим, щоб цей автогрейдер був не єдиною спецтехнікою, що придбають цього року для комунальних підприємств Сміли.